Я сам був фольклорист. Був я фольклористом. І ви знаєте так, я аж по підполоненні йду з магнітофоном. Магнітофон 15 кілограмів важить. І я з ним йду при спесі 25 градусів. Потію так, що з мене течуть, розумієте, поте, так як на гору Голгофу. Нахожу старика, який енциклопедію в Гуцульщині є. Я приходжу до нього, а він гостів має. Ну, з ним вже говорити не можу, тому що я перебуваю йому гостів своїх. Я кажу, можна прийти за тиждень? Можна. Я приходжу за тиждень, він з жінкою посварився, там браття так матеркуються, що маму згадує одно другому. Ну, теж вже настрій у нього не буде, звісно, з таким чоловіком у такій положенні, у такому неможливо говорити. Вертаюся, я кажу, куди можна прийти? За дві неділі. Добре, я приходжу за дві неділі, а він на лаві, свічка світі, вже вмер. Ось що значить. Коли залізу гаряче, бийте його. Коли холодне, не бийте, бо розсиплеться. Отак не раз я багато втратив того, що хотілося взяти, а час не дозволив. І далекі віддалі приходилося пішки йти по 60 кілометрів. От. Я теж глибоко знаю мистецтво фольклору, а також життя людей. У мене дві неділі вивчав, розумієте, режисер Параджанов, дух Гуцула і самобутність Гуцульщини. А Ніколай Щукає вчив на дрембах грати, бо в нього дві функції були в ролі у цьому тіні забутих предків по повісті Михайла Кочубинського. На дрембі грати, а також на цимбалах грати. Тут у нас в Верховинському районі один замагурі, цимбаліст вибраний, один він таки лише є сильніший у цьому напрямі, віртуоз, то він його вчив на цимбалах грати. А я вчив на дрембах. Бо я сам майстер музичних інструментів стародавніх, а також і дрембей. От. Є ще такі в брусторах один чоловік, що дрембе робить. Прекрасно вчав на його було, той чоловік собі відказав. Та то такий чоловік. Покази. Ну то ви знаєте що, він, якби то сказати, я Бог не мав. Я вибачаюся, що я перебив. Один умер з них. Так, то знаєте, які люди, вони не хочуть нічого передати молодим. Так, о. Так. І вони не розуміють, може ще то його спантеличило, що я прийшов. О. Бо я і пару разів, як я там робив, такого приходив, то казав, а ну ви б показали, я б навчився робити. І діду, як я маю приходив... станок, я черена дрембей робить, спеціально. Дуже легко то в ньому виходить. І він діло в тому, що постійно, я це вчора казав, тепер уже скажу, розумію, що як я приходив, він постійно закривав майстерню. Так, аби ж не видів. Аби я не видів, бо я розказував, що в нас є кузні, я кажу, у кузні роблю тому подібне. Покажіть, як дрембу робити. Ну, якби мене хтось так запросив, я би показав. І діду не хотів мені показати, розумієш. Боявся конкуренції. Так, і думаю, я собі, може мене не буде все завтра, і він вам це зробить. О. Та один з них вже умер. Так, а цей робить, просто це такий, розумієте, я не люблю таких людей, які не хочуть нічого передати. О. Я не люблю є син, тому, є у нього син, а не люблю тих, які молоді не хочуть це вчити. О. Розумієте? Я теж, казав директору школи, вчитися я вас навчу, не схотів. Завучу, кажу, вчитися я вас навчу, не схотів. У майстерні, там уж на праця, яка у хлопцям, хто би хотів, я вас навчу, як робити це. Математі добрий заробок. От. Не хотіли, ну, воля їх, я не я маю права приказом, бо я не маю сили. Подивитися, як діду цю дрембу робить, дійсно став і зробив, наприклад, 100 лихо, а одну може добре. Вже зараз вже тих людей немає. І не хоче показати ні цей Логойда, не хоче показати, одним словом, ніхто. Угу. От, я коли прийшов перший раз по Логойду, то він каже мені, каже, що вони б хотіли вас як коваля. Він каже, а у тебе теж є кузні, веди їх до себе, він мені сказав, приїхати. Ну, це таке. Я вам скажу, чого стародавні примівники, шаклуні не хотіли вчити молодих? Через те, що боялися конкуренції. Говорили так, ти повинен на пам'ять знати примови всі, аби ти не читав з книжки. О, це вже загвоздка була. І багато таких законів давали, що то в ній не підходить до сили тої, але для того, аби людина там могла не виконати. Або якщо він не поміг йому, то він вже там причину знаходив, що цей власник, якому це робив, значить він виден, що не помогло. Скидав в себе вину на другого. Це нечесно. Треба любити природу так і Бога, як любиш сам себе, своє здоров'я, життя. Але якщо таких людей тоді не було, боялися конкуренції, лиш декотрим вибраним це робили, родині свої особисто, от, то отаке бувало.
А я в чому от сила примівки? Це ж не просто текст. Якщо з книжки читати, працювати не буде. Що там така за енергія, яка передається від Мольфара учневі? Хочу вам сказати, що ні. То є неправда. Коли священник з Євангелія читає Євангеліє, чи за здоров'я людини, чи за всіх людей, чи наказані за великого мученика, то він читає з Євангелією. Він це на пам'ять нього не знає все Євангеліє. Бо їх 4 Євангелії, усі би запам'ятав, то це велика людина, яка може ціле життя тільки цим займатися. Читається, та саме то буде, що читає. Тому що йде, розумієте, так би сказати, рикошет кулі. І куля у твердий предмет попадає, вона відбувається і йде туди, відтю полетіла. Так само це. Я читаю з книжки йде, розумієте, резонанс на людину і на ту людину, на яку все читає. А тоді є така справа, я чув, що якщо примівка, це старі люди казали, якщо примівка перейшла через 9 людей, якщо знали її 9 людей, які в неї не вірять, ага, то вона втрачає свою силу. Це правда? То неправда абсолютно. То все стається кожній людині по його ділу, по його ділах, йому самому. А другому це не є. Вона не має дотичності. А чому ж тоді у одної людини, от якщо ви прочитаєте примівку, то буде результат? Ну. А якщо друга, ну, другий прочитає, то результату не буде. Скажу вам, що через те, що хто не вірить, ви то тому не поможеш. Хто не вірить. А хто включає свою віру у це, от дивіться, я лікар, один чоловік хворий і другий на одну і ту ж хворобу. Я одного буду лікувати сильно діючими лікарствами, але в нього віри не буде, що він вилікується, він помре. А другого, який має глибоку віру, що я поможу йому, і я буду у різних видах водою лікувати його, і він вилікується. Значить, Ісус Христос, коли оздоровляв людей, то Він говорив, хай твоя віра спасе тебе. Віра людині – це і підвалина всього живого на землі. Віра. У що вірите, так вам і буде. І тут у мене ще дуже цікаве питання йде. Так. Бо дуже хотів я його роз'яснити. Якщо я читав Діда Іванчика, так. Мольфар, щоб він взяв собі саму велику силу, він там є обряд описаний, дуже такий, коли повинно, щоб людина відреклася від Христа, навіть вистрелила обладкою вкраденою у вирізаний хрест на дереві. Так. От. І дуже багато є цього, що от мольфари повинні відрікатися від Христа. А ви часто от звертаєтеся до Біблії. І це протиріччя, воно мені... Пане Доброю, я пояснюю. Я половину православної віри християнин, а половину язичних старовір. Чого? Мені годні відрекнутися від старовірства, від язичництва. Не годні. Бо язичництво – це природа, а природа – це ми. А нащо цей обряд йде з відріканням від Христа? Оце я не можу розуміти. Тоді аж, коли повалиться християнська віра. Тоді ви маєте право на повен хід відрекнутися від нього, так як уже не існує ця віра, яку Ісус Христос вложив на землі. Бо коли появився Ісус Христос на землі, то Він сказав, я не прийшов повалити старий завіт язичництва, я прийшов доповнити новим завітом. Отже, Він і доповнив. От дивіться, ідете до церкви, цілуєте хрест на престолі, кладете його на місце своє, або там вже на місці є, потім приклякаєте, руки кладете до молитви, молитеся. Помолилися, коли ви помолилися, перехрестилися і поклоні б'єте до землі. І ви думаєте, що оці поклони до землі ви поклоняєтеся Богу. Та ні, абсолютно, це помилка ваша. Ви далі язичник. Тому що Бог угорі, а земля у долині, унизу. То він матері землі поклоняється, так як язичники поклонялися матері землі. Ви далі язичник, але це все виконуєте ви несвідомо. Далі, це ще не все. Далі йдете до церкви, у церкві вся атрибутика на престолах виконана, ікони, образи, це все є виконано. Але ви над тим і задумувалися, а хто це робив? Так це робили художники, які грішники такі самі, як я і ви. А Господь сказав протилежне. Та не було тобі інші боги, крім мене. Ні водяні, ні воздушні, ні земляні. А ти повинен поклонятися мені, бо я тебе вів з дому неволі. А ми що робимо? Кому поклоняємось? Ні живим богам, далі язичниками є.
От і прошулось. Язичництво не угодно стертися з лиця землі. Християнство постаралося, тому що кожна віра облета людською кров'ю. І буддизм, і юдаїзм, і іслам, і християнство. І на фоні християнства зараз вже 2500 сектів є, які розрушують християнську віру. От, щоб ви знали, ви глибину цих не знаєте. Це знайомо. А тоді от, є ще тоді така справа. От є мальфари з чорною силою, так, і з білою, так, силою. А в чому тоді різниця? Відкуди пояснюю беруть? Вам, слухайте мене, пояснюю вам. Коли з пещерного віку, коли люди були в якому стані, коли їх природа годувала без цих всіх обставин, що ми зараз живемо, вона їх годувала, вона їх кормила, вони великі роки довгі проживали, любов у них була пристрасна, і радувалися природі, і природа їх учила. У той час були мольфари, або кавшамани, провісники, пророки від Бога. Там школи не було, там номера не знали, там не знали грамоті, науки, знали тільки природу, а природа їм утілювала знання, перечуття, що вони могли керувати природою, а природа ними. Бо природа – це ми, а ми – це природа. Вона така чемна і крідна мати, но і суровий прокурор. Як ви її нарушили, ви себе нарушили. От щоб ви знали, що таке. Дальше. Раніше була загальна магія. Магія була загальна. І навіть задобрювали люди, дьяволів, сатанів, чорну силу, і вони спомагали їм. Бо це одно ціна було. Потім, коли вже почала цивілізація у народі, тоді розділили чорну магію і білу магію. Чорна магія – це є наука від дьявола, сатани, який робив все протилежне закону Божому і людській етиці, і всій природі. Біла магія – це є наука з божественними силами природи і людей, і Бога, де людину, значить, освобожується від чорної магії. Чорна магія насилала смерть, каліцтво, розвод сім'ї, невезіння в роботі, худоба гинула, і сім'я розпадалася. І у каліцтво ставила. Оце є чорна магія. Їй допомагав чорний ангел. От. А біла магія – це є з божественними силами небесними і земними, і з природою разом вона відвертала від людини слабості, прикрості, бідність, зубожіння, ті всі негативні енергії, які накладені були на людину. От зато поділилися на дві магії. А магії є дуже багато, і білих, і чорних. Є сіра магія, є чорна магія, є красна магія, є магія вуду, їх є дуже багато всяких. Є магія любові, є магія, розумієте, сільського господарства, є магія воєнна. І так далі, вони вже поділені по кастам. Ну, от тут по Карпатах я питав, то багато старих непростих людей, то вони володіли однаково і світлими, і темними методами. Деколи приходяться і взагалі присмикатися до чорної магії. Тобто, так. От ви спеціаліст з обоїх магій? Я так. Я взагалі всі, я вчитель учителів магії. А тоді, а яка от... В книгах часто старих так же пишуть, що у мольфарів дуже тяжка розплата. Навіть Олекса з Довгої, з Плоскої, писав, що він, як визнав, визвав він цього царя чорнокнижника, так, що каже, зараз він мені служить, а після смерті я буду йому рабом. Так, так і є. От зараз прийшов час, ера називається ця бізнесу. Бізнес це означає, біз несе вам рай на землі, якщо ви свою душу йому продаєте. І продали ви свою душу йому, то в плоскому життю вашого віку тут усе то буде, чого бажає душа ваша, навіть то, що ви не бажаєте. Що вам буде в розкошах, у славі, у багатстві, усе будете то мати, що ви не маєте зараз. Що буде вам? Тут у плоскому життю усіх видах буде раю на землі тут. Во. Так і молиться, як на небі, так і на землі. Цей рай є. От щоб ви знали, от він дається вам, але душа ваша, розумієте, а це є енергія, яка не підлягає фізичним властивостям людини, оця енергія вже запродана дияволу. І там вона буде горіти у згасаючому страшному вогні. Вічно. Вічно. Що це означає? Це означає то, що всього є по половині. День і ніч, добро і зло, здоров'я і безсилля, багатство і бідність. Багатство і щирість, всього подвоє. Тільки одна смерть є, яка відлучує тіло від душі, яка не підлягає фізичним властивостям. А все має подвоє, кожна має свого ворога. Вівця – вовка, павук – птицю, муха – павука,
жаба має гадюку, гадюка має орла, і так далі, то мільйонам розказувати про все живе, все дихання землі, вона має свого ворога. Це є направа, на правильний путь того существа. Як ви змінилися у ліву, пішли, так ви наказані. Або смертю, або каліством, або взагалі безумієм. Угу. Ось що ви знаєте. Так чим же розплачується мольфар? Бо я знаю, що скажу старі люди чим. Учні лякають. Скажу вам, мольфар, чого відплачується так тяжко, якщо не передав це учневі своєму. Через те, що ця селена біоенергія біологічна, сильна в нього. Бо ви ж знали, що тільки мольфаром може бути та людина, яка має сильне слово. Ось зробіть таку погоду з дощевою. Ви не зробите, я зроблю. Зробіть ви дощеву погоду сонячною. Не зробите, я зроблю. Зробіть сніжну погоду, зараз на другий день, аби сніги падали. Я зробив, ви не зробите. Коли градова хмара йде на село, то я посилаю її на ліси, на скали, на нюжитки, на ріку, ні одної градинки, на людське поле не пущу. Я обороню урожай того року. От щоб ви знали. Далі, як зарцист. Це означає, що людина володіє силою такою, яка перемагає нещастого духа. Коли людині увійшов в злий дух, то є, розумієте, шизофренік називається ця хвороба, яка не підлягає лікуванню в стаціонарних закладах наукової медицини. То коли в шизофренік увійшов злий дух, то я його виганяю. Якби ви бачили, які муті приймає людина в той час, що я виганяю, в десь і погибель його складає, конвульсії. Трясятним, кричить, як засміється, то так без автомата кулями посипав до дошки. От. Або потім їх зареве, не людським голосом цей звук йде, звук звірини йде від нього. От. І потім виходить він з неї, але з не своєю силою. От. І тоді я його посилаю на його квартиру. Звідки він прийшов, туди його посилаю. Якщо не успію посилати скоро, то він увійде у мене, і я стану шизофреніком. А шизофренія – це є хвороба. Чужі слова відчуває людина, не розуміючи. От. Потім людей боїхся. З обществом не сторонясь, ненавидять свою родину. І ну, людина, як така, от з умови стала стоїти. І вона вже позбавлена общества. А ви маєте, до речі, зараз я спив гадючу пацирку? Маю. Є у вас вона? Маю. А можете показати, чи то не можна? Ні, показати не покажу, бо вона захована. Але з тим, що є таке, що це означає? Раз у рік, перед возбеженням Чесного Хреста, знаходять гадюки, змії на ріжний камінь і так в одну точку дують, сичуть. Це, коли січання йде, то вона тоді, розумієте, виділяє таку кислоту, що розтворюється камінь. Камінь стає рідким, таким як кисто на пироги. І тоді видувають вони шарик такий. І він такий, хай би то, кремового кольору, блискящий. От той шарик, то називається гадюча пастирка. Від того й пословиця пішла в жінок. Де жінки в купі, щось там джижікою, тобі не чули мужчині, каже, дідую ту пастирку. Розумієте? Коли через ту пастирку подуть на дівчину, ніколи заміж не вийде. Повністю вже не вийде. Вона вже закаменована в щастю своєму одиночеству. Вінок безшлюбності рахується. О, ця пастирка така, той камінь, де дірка продута. Він дуже є потрібний для коров, якщо хочете, аби вона не ще родували корову або не зрощили, то через ту дірку продоюєте молоко, перші струюєте положення телятка, аби воно не стало перше, а продоїти через ті дірки. Угу. О. І чого це робить? От видите, якби вас запитали, я його не відповісти. Чого це гадюки, оцей ритуал робить спеціально перед воздвиженням? Вони заряджаються оцим сичанням, заряджаються енергетикою природною на цілу зиму сплячки у землі, оці плазуні. Аби вони мали ту енергію, якою мають вижити. Бо є такі, що вони виживають за цілу зиму, морози кіски потіснуть, це все закам'яніє, вона заморожена стане як риба. От, і тоді вона може не вижити. А коли ця енергетика в неї виходить, що вона це зробила, то тоді вона виживає. Бо сама природа таких механізмів має. А цю, як вона називається, королевська чи з короною, гадюка з короною, так. Ви не ловили, атрибутів таких не маєте, інструментів? Бо я чув про те, що її також використовують. Вам скажу таке. Колись в Закарпаттю, на Румунії, Сігіт місто, там був такий ринок. Магазин. Брама залізна там. І так, коли хотів газда, розумієте, стати богатирем,
то брав 5 банок, а то великі гроші були в свій час, 5 банок. Він брав у карман 5 банок і йшов до того магазину. Приходить туди, брама відкривається, він заходить зразу у поміщенні. Там з приходу за столом сидить касір, панок такий. Поставили 5 банок там, він показав наліво другі двері. У других дверях відкрили двері, там нічого нема, одно крісло серед кімнати. Він сідає туди, сів. З третього і кімнати виходить пан і каже, ви хотіли що? Я хочу слугу. До чого? До господарства, цим, чи до мисливства, до чого хоче, до кого відділу виберете цього слугу. Добре. З третьої сторони він виносить бутлю, розумієте, а в тій бутлі є змія. Змія біла з короною. І він сказав, роздівайся догола. Роздівся цей господар догола, і він пускає змію до нього. І змія починає, так би сказати, злизувати мир. Отой мир, коли дитину хрестять, то миром мирує священник. Усі ці точки миру ця гадюка злизує. Коли злизала, ви не здригнулися, то тоді ви маєте право купити собі слугу до господарства. Ага, не здригнувся, добре. Тоді він пляшечку таку дає, а в тій пляшечці на лавочці сидить хлопець у червоній шапочці, альмурці називається, от, у грубому вбранечку, і отак, як маятник, отак, розумієте, поколисується. І цей каже пан, прийдете додому, зайдете в хоромі, значить, у сіні, то зразу на північній стороні, на підвалину, розумієте, корок відкрийте, відкрийте димочок, відя, і подивитеся вже на підвалені чорний кіт ваш. Цей чорний кіт вас буде слугою для багатства вашого. Але, аби варили кулешу не солену і свіжого молока давали раз у день йому їсти. Якщо ви посолите цю кулешу, то шкоду наробить цей слуга і більше не буде у вас. Він утече, щоб ви мали на увазі, де можна позбутися його, а де можна тримати. І так чоловік цей ставав богатирям, навіть Єсенові, тут був такий Фока Шумеїв, про якого описує ціла книга Вінсенза, розумієте, на далекій полонині. От мені це пропише, що оцей був випадок. Це був сильний господар, такий був багатий, що коли був чорний ще з голову, то він столи складав великі, кухарьок нанімав і їсти давав бідним. Давав їсти бідним. А ви млинцура свого солі не даєте? Моя жінка просила любов його. Побив так, або здох, або хтось аби його украв. І ніхто не годен його ні вбити, ні вкрасти, нічого з ним не робити. Він мені на ногах спить, розумієте, бо коли людина хвора, то кіт обов'язково на тім місці буде спати, або коло вас буде спати. Він якраз знімає оті прикрості, слабості людські. А та вже дитина маленька. Ще цікаві погляди, от того разу я не зміг, ну, погано записалися. От ми тут з тим, ну, зустрілися з поняттям гуцульської сексології. Так. Що вона дуже така своєрідна, своєобразна. Могли б ви про це, ну, трошки розповісти? Я сам володар Камасутра. Читали Камасутру? Ну, бачили. Бачили. Вона раніше рисунком чорно-білим випустилася, тепер кольорова книжечка є. Досконалі більше. От там є прийоми чоловіка з жінкою. У нас на Гуцульщині один єдиний прийом був. Тільки один. Зверху на жінці. Затарабанився чоловік. От, як Альоша з водокачки. І мокне там. А жінка все тут приймає Божа земля. І тоді люди не вміли сокотити від дітей. У когось нявкаєте. І тоді що? Жінка пересічно родила по 25 дітей. У неї так все совкупили, я худібка і худібка, що він пускав, то вона приймала. І по 25 дітей жінка вирожувала. Четверта частинка виживала, а решту вмирали. Це був природний відбір людей. От, та й спартанців. От. І тоді, котрі виживали діти, дуже фізично здорові були, довговічні і сильні. А ті, котрі не здорові були, лікарів не було, бо полікуватися було колись. Людей не хворі у лікаря, це коштувало то, що корова коштувала. Це не по зубах, бідним було. І природа сама відбір робила. Розумієте? Відбір.
От. А відтак, коли вже люди знали, як можна зберегти жінку від дітей, от. І саме головне, що боялися спати гусули між собою чоловік і жінкою у великі урочисті свята, на Великдень, у неділі і великі праздники. Тому що коли він зробив дитину у праздник, то та дитина була позбавлена здоров'я. Та дитина мала відводити якісь, розумієте, негативні фізичні або духовні. Мутантами родилися. Це вже вони боялися, бо знали, що так само, коли корова бичка уродила, тялятко це, то коли викохали на бика з дорослого, то вже не мали права пускати до мами корові літити маму. Тому що ті телятка вже будуть каліками родитися у корові. Оце найкраянська влада заборонювала у ріднині сходитися хлопцеві з дівчину, брат з сестрою, двоєрідні, троєрідні, або в четвертому коліні, бо це хрест. От. Бо такі були заборонені заради того, аби здорове потомство було. А як вони кохалися, то я вам говорю, як шаблон один був. Він лягав на ню, і цим було так, що у котрої матка була, розумієте, уперта шейкою до стінки, вправо чи вліво, чи в задній, розумієте, стінку задну, а плотно закрита була, то тільки б не хотів чоловіка, аби вона завагітніла, то неможливо було, бо недоступ був цієї спермі. Не було доступу. І тоді треба було, значить, іншим прийомом брати, щоб направити матку у свою ціль. От тоді вже могла жінка бути повноцінна у дітородженні. Бо я лікар, я народний лікар, я 43 роки маю стажу лікувального, народної медицини. Я ще за Спіженка здавав екзамени в Києві і маю абсолютно досвід на це. Але от у старих романах, то ми читаємо, що на свята, ну часто ну, гуцули були, ну так, вони в парі, а на свята то полігамні вони були. Як це мається? Ну, тобто, що зраджували по селах там дуже сильно. Ви знаєте, що запасу чоло не б'єт, є така руська пословиця. То не газда, котрі на одній сокирі, на одній мерскане, на одній пілі. Якщо вона поламалася, то сусід вам позичив такої, що у руках вам це поламало. От розумієте, це таке є. То як що значить не зраджувати? Не зраджує чоловік тоді, коли неправильний підбір був жінки. От щоб ви знали. Дивіться таке. З фараонських часів до наших днів ведеться та традиція. У кожного начальника у кабінеті знаходиться секретаркою молоденька жінка або молоденька дівчина, яка родилася під знаком Скорпіона. Розумієте, вона є енергетичним донором чоловіка. Бо коли ви важко наробитеся, ваші руки і ноги заболять у кінці дня, ви приплентаєтеся ледве додому, змучені, зморені, роздінетеся, віддихнете, повечеряєте, лягаєте спати, переночував, відпочив, вже на другий день вже руки і ноги не болять, ви вже далі готові до фізичної праці. Но, як ви є високий начальник у кабінеті, то як ви втомилися психологічно-духовно, то вже вам не поможуть ні ресторани п'ятизвіздочні, не поможуть вам, розумієте, класична музика, не поможе вам, розумієте, і висококалорійні їжі в ресторанах, а тільки ця молоденька секретарочка, яка закриває ключем знутрі кабінету, роздягається сама догола, роздягає свого начальника догола, і вона його трахає. Витрахала, тоді він відчуває себе як мотильок на самому небі. Імунна система стабілізується, не скоро старіється, і так до трахання одну задачу не може виконати, а після трахань може дві. От щоб ви знали, де секрети. Таке було у фараонів, мали у самому розумі гарямі, мали красивих дівчат і жінок. Так само і мав Сулейман Пишний, турецький повелитель, який третю частину світа завоював. Чим він завоював? Мудрістю свою бойовою? Так. Але ця мудрість здавалася з гарема молоденьких дівчат і жінок, які у нього послуговували його на ліжку. От щоб ви знали. Дивіться, премудрий Соломон. Це третій син Давида був. Молодший самий син. Бо його, у Давида було три сини. От він наймолодший був. І він у Бога просив ні слави, ні багатства. А просив у Бога мудрості. Мудрості. От і Господь дав йому ту мудрість, але для того, щоб та мудрість суміщалась у його башки, у його голові, він мав 300 жінок і 700 наложниць. Разом 1000 жінок його обслуговувало на ліжку.
І оця енергетика донорська давала таку високу мудрість, що він назвався «Премудрим Соломоном». Прочитайте пословиці «Премудрого Соломона» в Біблії, в закон християнський Божий. Там є вміщення цього розпусника, але він розпусником був, але зато повелитель був мудрості високої. Ось щоб ви знали, до чого добився. Якби ви мали зараз тисячу жінок, які б вас обслуговували, вас би вбили або з завістю, або з розпусті вашої. А це в святу книгу закону Божого увійшли пословіці його. Бо ці пословіці – це є наука Всесвіта, як людям треба вести себе, як кожній людині треба повести себе, аби менше ошибок мало. Бо ошибки бувають у людині тоді, коли вона ще не знає, що то сталося їй. От коли ви стали на свої греблі ногами, другий раз не станете, бо це вже вам є уроком. А от зрозуміли? От такий закон. Ще цікаво, часто використовують примірники на почату воду. А ви можете трошки розказати, що вам, що за принцип? Слухайте мене. Зараз є можливість купити в Києві, є три частини книг одного японського вченого, який був безбожником, він не вірив у Бога, і він сконструював такий прибор, де він замірює енергетику води. Брав він глибинні води, брав він пішкірні води, ставки, ріка, потічки, все він провірив. Далі брав він святі води, які були посвячені на праздниках, по пам'яті. І нарешті взяв він воду з водохреща, коли на ріці хрестять воду священники. На водохреща, то називається Йорданна вода. Тоді в прорізях люди купаються. Ющенка ви бачили, теж як він у прорізі купався, і другі люди такі, розумієте, керівники держави. Ніколи не годні ви простудите свої легені, це своє тіло, якраз на водохреща, коли ви заходите у ледяну воду. Ніколи ви не простудите. Це є свята вода. Чим свята вона є? Вона є свята тим, що така величезна енергетика в цій воді в цей час є. Ви розумієте, що вона не дозволяє вам позбавити ваше здоров'я. От щоб ви знали. І тоді він повірив у Бога. Аж тоді, коли він побачив, що найсильніша енергетика в воді на водохреща. Або на дивана купала. Я на дивана купала роздуваю велике вогнище, ватру, так сказати, ритуальну ватру. І тоді прикликаю Бога вогню, сварога. Далі йде заклинання вогню. І тоді, хто хоче позбавитися всякої слабості, немощі і втоми, то тоді чоловік із жінкою, це хлопець з дівчиною залюбленою, перескакують це полум'я вогню. Оцього ритуальної ватри на дивана купала. На дивана купала така сама енергетика води є, як на водохреща. І тоді бутлю собі цієї води беріть додому, і коли вам щось недобре, по 100 грам пейте, та й горівки. І вам буде це пропадати. Оце є лікарство велике, раз у рік це буває. Ну я трошки інше хотів спитати. Я знаю, що старі примівники просили, щоб людина зранку приносила з собою, якщо йде на нього, до нього на ще раз пояснюю. Стоп! Я пояснюю вам це. Значить так, тому що до схід сонця цілу ніч вода відпочиває. У повному обсязі, об'єму своєму, має енергетику. Но, коли вже сонце сходить, то ця, розумієте, вода вже віддає цю енергетику людям на потребу їх, в житку. І тоді вже енергетика ослаблюється в воді, бо вона віддає вже людям. Тоді в неї енергетики дуже слабо. І коли ця енергетика слаба в воді, то тоді може не помогти примівнику зробити те діло, щоб зробив він з непочату водою. Або цілою водою. Ціла вода – це є 100% енергетики, яка вода відпочила за той час, поки сонце не зійшло. Треба брати перед... Це вам відповів питання. Так. Ще я чув, що читають по воді. Якщо людина приносить з собою воду, то примівник може по воді розповісти навіть вода щось. Говорить по його слабість, про його що зроблено. Це людськими руками зроблено, а це зроблено, розумієте, з інших об'єктивних причин. Це слабість, це що там ставиться. Вода говорить. А як вони це бачать? Як вони читають? Я вам скажу, вони не бачать, вони відчувають саме з собою. Вона йде, інтуїція йде на підсвідомі органи, і потім він починає зівати. Коли він зіває цей примірник, це людина хвора, вже має слабість, чи хронічної складності взагалі тимчасової втоми. А ще як от проста людина, як проста людина може відрізнити, що в неї хвороба просто кармічна, чи в неї хвороба наслана? То є двояка хвороба. Є спеціально родова карма, якщо родичі ваші
гріх великий зробили, а не успіли у тілесній формі спокутувати на землі, то Господь посилав цей гріх на його діти, внуки, правнуки до самого коліна. Оця родова карма карала цих дітей. Як це буває? Коли вже людина ця вмирає, то Господь ці гріхи, що ця людина наробила, посилає на плоске життя людей, на їх діть найближче, це генетика його. А душа вже очищена є, вона вже там очищена, вона вже в пекло не попаде, бо відбувають цю кару людям. Ви дивіться, що ми бідуємо? Премудрий Соломон про це говорив, та Тарас Шевченко, що прийде час, що премудрих не мудрі удурять. Так сталося. Чого ми так бідуємо? Яка наша держава багата? Чорноземом, родовищами. І взагалі з каменя би люди виробилися, з тюрми. Настільки спосібні гуцули. Настільки спосібні гуцули до праці, до різних ремесел. Сама природа учила їх з споконвічних часів від пещерного віку. Отже, а ми бідуємо. Що ми бідуємо? За те, що ми несемо карму, родову карму від Володимира Великого. Бо перше християнство завела його мати Ольга. Потім він пішов в Грецію, там подобав собі дівчину у грецького царя, а з Греції культура християнства до нас пішла. От, і він заради того, цар предложив йому прийняти християнство Володимиру Великому. І він заради цієї дівчини прийняв. І тоді, коли він прийшов у Київську Русь до своїх народів, тоді він на Дніпрі почав хрещення робити християнство такої, як його хрестили. Хто приймав, то в праву сторону відсилав. Хто не приймав, то сказав своїм воїнам голову відрубувати їм, що вони не приймали християнство. По-перше, чому не приймали християнство? Тому, що предків своїх від материнського молока були закохані ці люди, патріоти свого народу, своєї релігії язичницької. Бо релігія язичницька – це природа. А природа – це язичество. От. І тоді найші вибирала мама його, дивилася, котра віра лучша, чи язичницька, чи християнська. Християнська м'якша релігія, а язичницька строгіша. Там було так, око за око, зуб за зуб. А в християнській вірі Ісус Христос сказав, простіть своєму ворогові, і я буду вам прощати. От, і ще сказав, хто не хоче зачерпнути моєї кари чашу в гіркоті, той не буде у Царстві Божому його душа. Отак сказано було Спасителем. І вибирайте, хто прав. І зато ми бідуємо. Отак. Це є родова карма наша. Дочку ми закінчимо її, то лише Бог знає. Але знаємо, що вже многі покоління наша, розумієте, віра християнська окривавлена, а також язичницька окривавлена, бо одна другу карала. Ви дивіться, святий Павло, він катував людей у пивницях. Їм, розумієте, желізом гарячим випалював тіло, ламав кості. А потім, коли Ісуса Христа вздрів, покохав християнську віру, і зараз від нього яка велика наука йде від цього головоріза, обманщика. От бачите, які інтересні діла стають. Покаяні. Якщо ви покаялися від того, що ви зле зробили, а пожаліли серцем, вам Бог прощає. Ну не Піп. Піп не годен простити, бо Піп такий грішник, як я, бо й ви. Ну, скажіть, чи дурний дурного мова порадити, та ніби він сам дурний. Чи голоден голодного мова накормити, та ніби він сам голоден. От, чи з хворий хворого може поздоровити, та ніби він сам треба і помочі. Так само і Піп. От так само Піп. У мене Піп на одній мірці будь яким чоловіком. У мене превише вищого нема від всіх рядових людей попа. Піп одинаковий. То лише Ленін казав, що котра людина має вищу освіту, то вона на голову вища тих людей, що не мають вищої освіти. От. Це факт наука, але наука буває від Бога, а буває наука від науки. Що ще у вас є? Ще є така річ, що тут на Україні у нас, от раніше більше було, зараз менше, але також є люди дуже сильно зависливі, і дуже багато є таких, що насилають. Ну, що насилають і хвороби, насилають. Так, та чорні маги. От, дуже багато їх. Це слуги діявола. Так от я хотів спитати, як якось може людина сама, проста людина, відрізнити, що вона захворіла, і їй краще йти до лікаря, чи їй краще піти відробити до примівника Мольфарга? По-перше, в давніх часів це дуже дорого коштувало, вищі знаки ходили до лікарів. А бідні люди то старалися користуватися народною медициною і примівністю.
оце час якраз розділював пополам. О, так тільки тепер. О, тепер попробуйте. У Австрії є вже спосіб віднайдення від рака. Відтягають метастази з органів тих, які вражені, чоловік стає здоровим. Але це поки що експериментальна сторона і дуже дорого коштуюча. Це треба, розумієте, величезні гроші дати тому лікарю, який цим займається. Це оця Австрія. І Австрія навіть по Дрембі поставила великі пам'ятник Дрембі. То ми не знаємо, що Гуцульщина ці Дремби запозичила до себе від Австрії, а чи Австрія від Гуцульщини. Тому що Австрія великі роки панувала над Гуцульщиною, а також і Польща. От там було запозичено генетика крові, і також, розумієте, запозичено було і в шість законі. У нас навіть на гуцульській мові багато є мови з Тибету, розумієте? О. Шамбала. От. У нас є таке. Кашимбала, шимбала, що то за загадка? Що такий і такий чоловік, так се носить, котрого вибираєш. Вона там говорить, такі є ігри. О, у нас кавшимбала, а там називається шамбала. І тепер віднайшли маску шамбале, відкопали археологи. То ця маска коричневого відкинку, і цей бог, він дуже такий дякообразний, страшний. От. І коли ви цю маску берете в руки, током вас б'є сильно. І вона знаходиться в Києві в музеї. І тоді мені дали копію цієї маски. Не дали ту маску натуральну до мене, а дали копію. І сказали, що це дійсно Бог Шамбала чи ні. Щоб я відчув це. Космічно би відчув, астрально. От і та маска у мене є, значить копія її на бумазі. А за ці два роки не з'явилося у вас ще учня чи учениці? Абсолютно. Ціла армія є. Чотири міхи є листів. Чотири міхи є. Добровольців, котрі би хотіли. Хлопці, дівчата, жінки, мужі, баби, діди навіть. Розумієте? Але у мене є провідник духовний. Коли бабка давала мені по благословення, то у другому вимірі я побачив свого повелителя, радника духовного Пантелеймона, великомученика, цілителя. От він образ Гезділє, обраний серебром. Оце мій повелитель. Коли людина така дає мені листа такого, чи сама приходить, я питаюся у духа, чи можна передати це мистецтво землі цій людині, чи ні. Він говорить, ні, чого ні, через те, що ця людина любить гроші, а не людину. Цих аферистів, обманщиків, фанатиків повною в пострадянському Союзі. Всі отак тримають руки, вона її відьма родова, вона виліковує рак, сіфіліс, спід, вінок безшлюбності знімає, родову карму знімає, чакру очищає, на бізнес піднімає. Це все, ви розумієте, порожня тарілка перед голодними людьми. Це все обманство. І що мені зараз зі мною роблять, бо я виступаю по телебаченню. От я говорю, люди впомніться. Не йдіть до цих аферисток, обманщиць, екстрасенсів, самозванців. Нічого вони не вміють. Таблички множення, навіть вона не вміє, як би її запитався. Ні, щоб рака виліковувала. Всесвітні лабораторії над цим змагаються, аби знайти лікарство, це та ще повністю не знайдено. На всесвітньому симпозіумі сказано було, що золотий пам'ятник поставлять тому, хто знайде лікарство від рака. З чистого золота щирого на повен ріст, на п'єдесталь. Але що, ні, такого поки що пам'ятника ніхто не бачив. Тому що ще лікарство повністю не знайдено від рака. А вона говорить, що рак лікує, така стряпава баба. І я говорю по телебаченню, по ефірі, що люди, загальмуйтесь, не продавайте свої квартири, не продавайте свої доми, не давайте ці гроші. Вони банки збили собі. А тепер що вони роблять? Коли я виступав, тоді вони серед ночі, в другій годині, дзвонять до мене. Я пробужуюсь, беру трубку. Я кажу, слухай, ця квартира не чия? Так. Це винищає? Я. Пропав би, згорів би, земля би ті вивергла. І тетя горе страшне нам зробив. Ми банки мали, тепер бомжами стоїмо. Ні одна людина вже до нас не йде. Упевнилися у твоїх словах. Розумієте? Ось що вони, ті люки на мене страшні. А ви знаєте, що якщо ви не можете, а рекламуєтесь, за це гріх великий. Якби ви знали, що вас постігне, ви б ніколи не пристали до такого ремесла. І тепер дивіться, от приходять кіношники до примівниці, до примівника. І там питають, дають питання різні, то як вона є не примівниця, а хоче себе величати, це є фанатизм людини, то
то вона довго думає, як ті брехні скласти, бо мені подібні буде до тої відповіді, що вона б могла сказати, що кіношник значить, запитує її. І вона довго думає, а потім починає брехню то казати. Зразу по цьому є, розумієте, відповідь того. Якщо дійсно він є настоящий, зразу ви запитали, він відповів вам. Відпалив з пушки. А якщо він починає думати, так, як той, розумієте, перед смертю баран, котрого добивають, то це вже брехун. Він хоче себе підняти на арену, а то не вистачає розуму, це зразу замітно про ті людини. Я навіть думки ваші читаю на віддані, навіть рідні мамі би то не призналися, що я знаю, що ви думаєте. Майте ноги. Це мені Бог дав таке знання. Не думайте, що я вчений. Я простий чоловік з сільської глуші. Сім тих 11 класів закінчив, вже коли вже не все докінчив. Але у мене нема такого питання, бо ви мені дали, бо я вам не відповів. А з чим більше от люди до вас приходять? Ну, як чим більше? Ну, які проблеми більше? Найбільше всього? Зараз люди приходять з роздору сім'ї. Пішла жінка на заробітки за кордон, чоловік лишився вдома з дітьми. Практично сім'я там розпалась. Пішов чоловік на заробітки за кордон, то нещасну копійку заробити, жінка лишилася з дітьми вдома. Практично сім'я розпалася. Чого розпалася? Через те, що вони молоді. Ні дерево, ні камінь, ні земля, ні чоловік, ні жінка хоче трахатися одне і друге. Він там партнерку знайде, а тут вона вуйка когось прикличе. Бо це природа. Природа дає послідній вирок. Хоч бути здоровою людиною. Ця біла кров має виходити вниз, а не вверх. А коли вниз вона не виходить, вона йде вверх до мозку. І стає шизофренія. От людина вже і неповноцінна каліка, інвалід першої групи, яка не підлягає у стаціонарних закладах наукової медицини вилікуватися. Шизофренія, неврастенія, психопатія, епілепсія, вся чорна падачка. Вона не підлягає лікуванню. Лікарня тільки приборкою агресією її. А чому ж монахи тоді витримуються? Пояснюю, монахи і монашки, монашки ліжбіянками стають, а монахи голубими. Але тепер не можна казати голубі, блакитні. Розумієте? Це є останній вирок природі. Хоч бути людиною, аби ця кров біла виходила вниз, а не вверх. Отак природа хоче. Коли ви цього не зробили, то ви стали Альоша з водокачки. Каліка. От щоб ви знали, що це таке. Монахи, ви думаєте, що ну, не щось святі? У них світі, звісно, бо вони у монастирях знаходяться, у побожності, у режимі тому, але справа в тому, що кров їх вилітає вниз. Отак. Йдеться в вихлопну трубу. Ну є ж поодинці такі, ну як йоги. Пояснюю вам, чекайте, чекайте. Стоп, стоп. Йоги, це вони вміють плоску енергію переключити в духовну енергію. У духовну, платонічну любов. От платонічну любов ви любите сина свого, донечку свою, брата, сестру. Це є платонічна суха любов. А фізична любов, от, природну, це є мокра любов. Ця, що вже у неї виходить ця біла кров і в чоловіка. Оця мокрота. Бо як не змажеш колеса, то реп'єть. О, щоб і змазка. Жінка любить ласку і змазку. Отак, пані Добродій. Що ще вас цікавить? Прошу казати. Питання. Ну, в мене питання з приводу дітей, то, що ви казали, що кота на хворе місце кладуть і дитину маленьку, якщо кладуть, так? Так, вона ця енергія просто хвороби, вона знімається, так? Хвороби, так. Хвороби знімає. Бо дитинка невинна, вона майже не грішна. Грішна тим, що з грішного тіла вийшла. А взагалі, якби чоловік міг приспособитися спогляданню дитини, аби він так споглядав, як дитина, він би 100 років гарантовано жив і нічим би не журився. Він би не сприймав, розумієш, негативні енергії на себе. Ніякої жури би не мав, потуги в роботі би не мав. Дитина ласкається природою, бо природа – це дитина. Вона чиста. Вона чиста. Але є, що й попе роблє зло. От є й попе, що роблє зло. От так. Пип, щоб мав добрий заробок, то він знає, що як він скаже, що Матір Божа появилася дорослій людяністю йому, то ніхто не повірить. А він тоді бере своїх діточок маленьких, малолітніх, і каже, оця дитинка бачила Матір Божу, що вона ніби менше грішна, то Бог дав, що вона повідділася. І там святу воду робить, тернечку, де люди беруть, гроші дають їм, і це все Пип бере собі. Це її прибуток на релігійній, розумієте, почві, така фіксія твориться. Так що тут не дуже вірте глибоко, що це ця дитина Матір Божу виділа. Її у Пітері цей Пип
своїм діточкам у Пітів. От є ліс тут у Закарпаттю. Таке місце, що недавно Матір Божа з'явилася діточкам, попа доченькам двом. От. Розумієте? Це є для зарибку того. Він теж буде відповідати перед Богом. Він не обманять Бога. Людей може обманути, то не на довгий час. А потім цей горішок буде розтовчений. А я чув, що є такі навіть зараз, що є такі попи, що вони і попи, і примівники. Ви таке не чули? А в ній якраз вчилися до цього ремесла. Це екзорцистів. Коломеї такі монахи, що виганяють нечистих духів. Та вони так пікають спецами, кінжалами ту людину, бо прийшла одна жінка, заголилася, це все голубе було так, бо розумієте, в ступі був. Так вони мучують. Не можна тіло мучити. Тіло людини – це і храм Божий. Не можна його мучити. Ті, які маєте право, мучити словами божественними молитвою діявола, який всадив в ту людину. От що ви знали. Оту каліку. І ще один Гуцул мені розповідав, що до старого він приходив уже неживий тий мольфар, він приходив до нього і просив його, що навчить мене. Це до полювання. Він хотів, щоб він його навчив там рушницю. Та він каже, я б тебе навчив, але для цього треба, щоб посвятив я тебе у свої тайни. Тобто злякався і пішов. Що тут за такі тайни? Я вам скажу, то вже як мертвий чоловік, то вже умерла й душа в нього, у його тілі. Душа вийшла з нього. Там уже тіло, то є земля. Глина, бо з глини людина сотворена з перхоті землі. І ця людина, взагалі, вже душа його є вже вічна сила, яка вже невідома людині. Якби я вас вложив у другий вимір, тоді би ви бачили другий світ ангелів чорних, сірих, світлих і духів померших родичів своїх, навіть без співбесіду мали з ними, але тільки у другому вимірі. Другий вимір. Людині появляється, якщо володієте ви трансом, уходите в транс. А якщо не володієте, то коли, допустимо, учитель дає учневі своєму благословлення, то він спеціально наркотик йому дає. Як він курячу папіроску скурить, як він хоче вип'є чай з наркотиків, або окурювати димком тим можна людину, тоді людина переходить з першого виміру, бо ми всі в першому вимірі тепер. У другий вимір. Коли другий вимір ви вже маєте, ви тоді бачите другий світ. Це не галюцинація, це факт живий, який з поконвічних часів до наших днів існує. От зрозумієте. І так є. Якщо, допустимо, вже мольфар умирає, цей примівник, снахар, то тоді, коли вже конає, треба взяти його лівої руки за мізинний палець, затримати. Тоді все переходить, ця енергія, у другу людину. І ця людина буде знати без тої науки, без нічого, вже самотьоком йдеться наука у голову його. А як це на його душі буде відображатися? На чиї душі? На душі тої людини, що взяла за палець. А душа буде така, як у цього цілителя Мольфара. Бо він взяв, розумієте, цей тягар служити людям. Це буде двоєдушна людина? Так. Двоєдушна, так? Так. А це гріх? Як він? Ви знаєте, що таке гріх? Якщо перевести на українську мову, це спілка. Ніколи ви гріх не годні зробити самі. Комусь або через когось. А сам не годні зробити гріх. Гріх – це є вчинок проти Божого закону і людської гідності. То є гріх. Кожна людина робить гріх тому, що вона не знає. От коли ви вже знаєте, що це ви зробили і покаялись, ви знаєте, що другий раз гріх це не зробить. А коли ви не знаєте, що то є гріх, бо є гріх відомий і невідомий, знаний і незнаний, то тоді ви робите гріх, коли ви не знаєте, що то є гріх. От дивіться, ті, казав би, малий гріх. Уз'їли ви з городу, урвали розочку. Вона пахуча, розова, пахуча, ароматна. Ви урвали її, нюхаєте, милуєтеся тим ароматом. От, коли вона уяла вже, від сонця, взагалі у ваших руках, ви кидаєте її. Кинули. Але ви не знаєте, що ви зробили гріх. Чим? Через те, що та роза, коли вітри подують, а вже доспіють її зерно, плод її, то тоді ці пелюстки відлетять, а коробочка самолежиться з насінням. Тоді горобчик прочукує ту коробочку і вітер посиплеться зерно. То зерно паде на землю, і там уже з 15-20 розочок може вирости за ту одну, що ви знищили її. А як знищили, вже нічого не виросте. Ви укоротали життя природі.
то, що ви своїми руками не зробили, не маєте права то знищити. Ось щоб ви знали. Чого тяжко вмирає мисливець? Той, що звіренку вбиває. От, він коротає вік. Якщо вона ця звіренка мама, а має діточок своїх, ви її вбили, то ці діточки з голоду помирають. Це ви гріх зробили. Ви позбавили життя тої звіренки, тої природи, яка є. От, теж є гріх. Кров не можна їсти. Щоб ви знали, ці кров'янки, що в магазинах є з поросят, то коли ви з'їсте ту кров'янку, то коли ви вмрете, то в першу чергу перевкілення душі піде в свиню ваше. І ви будете покутувати там свинею. А ви знаєте, що свиняє? Болото, все, гадості зжирає. Це тяжка покута душі тої. Потім не закінчиться та покута, доти душа в свині знаходиться. А от, Найбіблія наша про це говорить, що кров не можна вживати це двокопитне. Я багато читав, що багато мисливців, видатних тут, вони були дуже сильні мольфари. Так, були. І вони так сильно були пристрасні до полювання, що навіть вмирали. Навіть так було, що в нашому районі один був вибраний мисливець, розумієте, і звів капкан на ведмедя. І в той капкан рідний братик упав. І він тоді приходить з рушницею і хоче стріляти брата. Брат плаче: братчик, не вбивай мене. Я хочу жити, будьте такі добрі, подаруй мені. Ой, ні, братя, не подарую. Бо якщо я тобі подарую, то вже не буду мати парсуну, щастя на звірів. Треба тебе вбити. І все, і зразу брата вбив. У січці. І все, і прошу вас. Отакий заядливий був в ентузіазмі своєї роботи. Як же це вони можуть поєднувати в магічні такі речі? Це чорний мах, який взагалі має вагання диявола, який йому приказує. І він не довжен переступити на другий поріг. А ще от описує, що це таке, що Шикаряк Доників описує наслати стрілу у голову? Ну, а стріла це є така слабе, що стріляє у голову. Розумієте, так і ружа, от, рані робить. А це стріла, що стріляє у голову, болі таких би стрілов був, та стріла. Від цього примовує палець клоча ляне, і примова з пісняної відстріли. То є. Так, я бачив, того разу у вас багато трав було зверху, а зараз тільки трипучечки. То жінка мені трошки, розумієте, декорацію зробила на нову. І то ті трави викинули. Ага, ті викинули ці трави. Ви вже не збираєте? Бо я пішов по полонінах ритуальні ватри класти на стаях. І це ще жінка наймала майстра і зробила трошки покращення кабінету. А ви ще ходили в тому році по полонинах? Так. Ще ходите? Ноги ще дозволяють ходити? Ну, бачите, вже так 80 років трошки утомлююся. Але я ціле життя своє пішки ходив по 120 кілометрів. Це ще магнітофон за собою ніс 15 кілограмовий. В жарі, сонячна жара така, що страшня, поті з тебе зсиплюся, але йдеш до тих стареньких, які ще знають минувшину свого народу. А вони ділилися, не зажимали якось? Ділилися тоді, коли я їм, розумієте, дав на лапу. Або узнав, що вони не можуть добитися, чи в уряді, чи в чому, бо я мав дозвіл з Академії наук, де я був директором ГОШКО, і такий дозвіл мав у радянській владі. Збирати народний фольклор на магнітну плівку. От, коли є заборонені взагалі радянською владою, то це, так би сказати, закриті були. А котрі можна, то можна. І це я давав в Ленінград, давав у Львів, давав у Київ, у Прибалтику, давав туди усі матеріали для наукового працювання. Я багато попрацював фольклористом. Бо треба знати історію свого народу. Хто не знає минувшину, той не буде знати майбутнього. Один письменник так сказав. І коли б ви хотіли знати своє майбутнє, а кожного цікавить, що його ждять вперед, треба пригадати прожитий вік ваш та додати теперішній вік, який живете, ось ці два наклади. Третій дасть вам майбутнє життя, яке буде протилежне цим двом фазам. От я вам говорю як філософ. То, що ви сказали, що було заборонено. А що було заборонено? Ну, проти радянської влади, пісні, які взагалі були націоналістичні, це заборонено було. Далі, релігія заборонена була. От.
релігійні дані, оці примівки, ці, розумієте, шаклонство строго заборонено було. Тому що радянська влада матеріалізм приймала, а духовні світ ні. Через те, що повалили бюрократів таких, розумієте, які панували, а бідні люди на них робили за бідну стіну роботи своєї. І тоді прийшов той час, що сама природа сотворила радянську владу, і ця влада повалила цих бюрократів товстопозив. І покарала їх строго, навіть і тих, що не стоїло було, але взагалі доходилося і тим пострадати, що й не винні були. От. І зато стала різка, розумієте, психологія радянської влади, і вона зато не приймала духовний світ. Бо це були духовники, попи, дивіться, попи в Сибірах, катували їх, умирали за віру, розумієте? І вони їх там катували, тому що вони добре жили. Бо пип у церкві лише пісня, то йому добро тісно. А я в горла, і те мало що має. Тепер вже дають ніби дякові більше. От Боже, так. Я таке вас запитаю. Що? Правда це, що якщо дитина, наприклад, у материнім лоні носиться, ну, от, то вона вже буде народжуватись. Коли їй прийшов час народження, то вона бачить, як то кажуть, по той бічний світ. І ця коротше немовлятко, яке ще не вийшло, як то кажуть, із материнного лона, то воно знає, що було на тім світі. І коли вона виходить вже з материнного лона під час народжування, то вона плаче. Кожна дитина, звичайно, плаче під час народжування. Це перший голос. Голос. Але ангел святий з небес, коли крилом махне, так вона, бо вона подає голос і хоче розказати людям, що вона бачила на тому світі. А коли ангел крилом пройшовся по її лиці, то вона забуває, що вона бачила на тим світі, щоб не розповіла, і вона наново вчиться говорити. Як ви ставитеся до цього? Це факт. Це факт абсолютний, це відкритий секрет, який взагалі не так легко зрозуміти, по-перше, а по-другому, навіть можна повірити з факту другого. Дитина до 7 місяців нікого не втопити. Кидайте її в ріку, кидайте її в море, вона буде плавати. Вона не затоне там же. До 6-7 місяців. А далі вже все може втопитися. Уже там мама, коли купає дитину, вже береже, щоб воно не захлинулося. А до того часу плаває, розумієте, так само і вся тварина. От звірів, птіц, то що, ніхто не вчить, як плавати у воді. А вони самі навчені, природа сама їх навчила, сам інстинкт організму його до цього, розумієте, придатний. Отак само це дійсно. От, щоб ви знали, якщо хочете другий світ ввійдіть, то я ще раз вам говорю. Уведіть себе в другий розмір, бо людина живе в чотирьох розмірах. У другий розмір ви себе доведіть і побачите своїх померших родичів, ангелів світлих, чорних, сірих. От. Чорні ангели – це помічники діявола, сатані. Сірі ангелі – це є домовики. У кожному домі при вході знаходиться, розумієте, дідушка, домовик. Він хоронить очах жилого дому від демонів. Коли б ви його розденервували або не задобрили, то де він утікає від того дому, і там трагізм ставиться. Демон залітає, і людина руки на себе накладає, бо на когось. От там іде нещастя. Отакі механізми спрацьовують. Ви знаєте, що якби диявола не було, то життя б не було на землі. От бачите, включаєте, ви розумієте, включатель. Двома фазами. Одна фаза мінус, друга фаза плюс. Фаза плюс – це світлі сили, а мінус – це чорні сили. Іде вічна між ними боротьба. Світлі сили приборкують агресію чорних сил, і у результаті цієї боротьби все на світі є живе. Ану, візьміть батарейку. Чи плюс буде робити без мінусу? Та ні. Чи мінус буде без плюса робити? Та ні. Отже, такий механізм господнього промислу зроблений, що оце, оці дві сили, чорне і світло, дає життя всього на землі. Всього дає життя. Прийде час, коли Господь його має вбити третій раз, бо третя кара буде на нього, то тоді буде мінус робити або плюс один. От. Але це Боже провідіння таке є. Як ж нам не входиться. Така техніка найдеться в цивілізації. І що один штифтик буде робити не двох полей, а одно поле. Не ян і ін, а одно поле. То може бути і світла сила, ви кажете? Може бути. Може бути. Може чорної сили вже не буде, коли Господь його покарає повністю. Бо кара була у нього двояка, третя кара вже смерть. А це творило Боже. Бо це все Господь сотворив. І ви ніколи не бійтеся чорних сил.
Ви будьте абстрактні до нього. Нині поклинайте його, бо хто боїться, то не боїться. То се сокоті, то ще не сокоті. Та їх нарочно жде його біда. Отак. Будьте гуманні. А от ви кажете, що щоб вийти у другий вимір, треба увійти в транс. Так, тільки. А які використовувати можна для цього? А транс можна використовувати так. Або привикнете в транс уходити, бо є такі танцовщиці, дівчата, які так танцюють. Як зігав, та що взагалі в нормальному стані, то вона б вдуріла. Там мозок переколотився в неї, колотачі сметана. Але коли в транс уходить людина, ото де вона побідітеля. От коли допінг, розумієте, оцей, розумієте, спортсмен, кольщик дає, то де він виконує майстерно свій номер. А коли допінгу нема, він то не виконує. Але приборі є, рентгені, де перед фінішем перевіряють кожного спеціально майстра спорту, це, по якому він займається, який вже є допінг, їх допінг у нього, який є, вже заборонюють йому на арену вступати. Але тоді він, знаєте, що зробили? Вже придумали народ, то йому, да, сила. Придумали так, що перед тим, як завтра має спортсмен виступати, сьогодні знаходять дівчину чи жінку, яка родилась під знаком Скорпіона. Він цілу ніч балдіє з нього так, отак вам. І потім на другий день допінг уже природний він отримує, і вже перебор не береться, а от допінг. О, і він виграє справу на арені. От що ви знаєте, природа теж дає допінг людині. Ви можете теж увійти у другий вимір. А для того, щоб у другий вимір війшли ви, не тренувані у цьому, то вживати треба або укурювати, або курити, або пити чай, або укурювати димом наркотиків. Наркотичні засоби – це є, скрізь, на кожному поступі. От матриган, ви знаєте, яке матриган? Беладона по-учаному. От. Мандрагора, таке уполонення коріння мандрагори, це любовне коріння, от цього можна здужити. І багато інших, дурман, блекота, це все і наркотичні лікарські трави. Бо я сам народний лікар, вже 43 роки маю стати. Так що є все під ногами. От. І тоді в транс уходять і бачите все те, чого ви не бачили в першому вимірі. Ну а є ж люди, які бачать це без всяких допоміжних речовин? А це, я вам скажу, це ті люди, які взагалі володіють шостим чувством або третім оком. Вона знаходить тут між бровами є така ямка, це і місяць Святого Лотоса. От коли у вас воно провікнення, то ви будете бачити майбутнє людини, можете знаходити кладі золота, закопані в землі, можете знаходити трупи, у яких не можуть знайти родичі свої, тіла своїх родичів, які погибші безвісті. Оце ясновидіння кожен чоловік раніше володів. Кожен чоловік, коли смерть його буде, коли ми вмирати, вся підготовка наперед була. Але за те, що коли людина перед смертю могла мати великі муки, то чоловік передчасно руки накладав на себе і передчасно умирав. То за те, що цей дар Божий, віку його, доки він мав прожити, він скоротив, то Господь закрив шосте чувство, слежив повсякденно, ранком, коли стоїте, слізь на чолі є. Оця пелена закриває шосте чувство, або називають третє око. От щоб ви знали. Отакий закон. Природі. А чи треба до того йти, щоб розкривати, відкривати? Чи це воно природньо повинно відкриватися у людини? А це було раніше природно, так Господь закрив за те, що почали зловживати цим законом. Ну зараз просто багато людей, вони хочуть, щоб це в них було. І там... Їх нічого не буває. Я дивився по каналі СТБ, як там всі боротьба екстрасенсів. Там той виграє справу побідителем, який більше грошей дав. Я так дивився, бо ви знаєте, отак робиться. Там ні одна баба не може бути ясновидцем. А вона так, дає великі гроші у ефірку, хто допускає їх. Тому дають великі гроші. І тоді дають папір. Ага, будеш бабку оце демонструвати, оце, це вже записано. По криміналістиці, по судебних справах написано в історії. От вона туди везуть її машину, вона стає, виходить руками. Отут був убитий чоловік двома людьми, третьому етажі по вулиці такого-то дому. А тут пожар страшний був, дуже багато людей погоріло. А там чоловік склад золота знайшов велику силу, і там його бандюги вбили, забрали це.
Це є написано в криміналістиці історії. І ці історії вибирають, дають їй ті дані, а вона робиться чуть не святим, вона ясновидиця, ясновидяща, вона все вірить. Це брехня, це фікція, це є порожня тарілка перед голодніми людьми, але це воюють гроші. Гроші, ще раз гроші. Ленін коли сказав, учіться, учіться і ще раз учіться. А тепер нічого не учіться, будьте болваном. Як дайте добрі гроші, будьте на своєму посту. От і прошу вас. Гроші, бізнес. Бо бізнес – це ера бізнесу тепер прийшла. Це є ера диявола. Він дає вам рай на землі. Хто хоче душу свою продати йому. Хто продає душу, той має отак добра всякого. От. Учених людей і так далі, котрі собі. Бо Бог дав розум. Це є вага, розсудок ваш, порада. Хочете до диявола служити йому? Служіть, Бог не забирає вам це. Служіть йому. Хочете до Бога бути? Служіть Богові. Бог теж не спирається, прийме вас, та як мама своїх дітей. От і прошу вас, кого хочете, того любіть. Але душа ваша тому буде, хто вам послужить. Бо за все треба платити. Як вам Бог дав щастя велике, ви моліться щиро Богу серцем за це ласку цю велику Божу. Якщо вам чоловік виконав роботу, ви заплатіть його, бо за безплатно лише сир у мишоловці. Оце безплатно єдине. Аби що все треба платити. За все треба платити, щоб ви знали. Нема пуст. Може, що так? Закон такий. Хочете, може, жінка любила? Під подушку ставте їй бутилку шампанського, плитку шоколаду і $100. От і вам друга брачна ніч буде. От так. А можна таке ще вас спитати? От, наприклад, є... Дьявольська спокуса. Ну. А гуцули є дуже сексуально запальні люди. Так. Я хочу звернути тему все ж таки до, як то кажуть, до гуцульської камасутри. Я, наприклад, як то кажуть, сам не знаю, що я є грішник окаяний. І я хочу від своєї жінки ще піти, наприклад, до другої жінки. Маєте право. Я маю це великий гріх, це є дьявольська спокуса, чи це є запальна кров гуцульська? Це є то, що ви неправильно підобрали свою жінку, а біомагнітична сила вас притягла до другої жінки, яка б вам мала бути істинно та, яку ви шукаєте. Чого чоловік жінку лишає молоденьку і двоє-троє дітей, а знаходить таку коханку, що мама би йому була у старості, або не в красі, у старості літ. Але вона його трахає на ліжку, а не він її. Це є донор енергетичний, ця людина така, дуже сексуальна. Вона вас піднімає на висоту. Не скоро старієтеся, імунна сила стабілізується. Відчуваєте комфорт душі і тіла свого. Того каменя на душі не маєте, що западається. Розумієте, коли ви так гатаєте її, свою жіночку, а сітка з носа, з путів тече, у вас так без цих прожарки вийшли. Вона лежить, як живий труп. Та за невеликий час ви станете, як параграф, а вона буде, як тетяря. От. То зато це якраз це робить, щоб ви знали. Це не спокуса, це то, що помилку ви зробили, що неправильно підбір. Це так, але є такий варіант, що, наприклад, чоловічі, як то кажуть, що чоловік завжди прирівнюється до собаки. Кого побачу, наприклад, він вже би на того хотів. І я, наприклад, можу, для прикладу, я говорю за себе, тому що завжди приклад навожу, але от чоловік, я не візьму себе, візьму, от чоловік побачив звичайну жінку. І він хоче і ту, і ту, і ту. Кожна гарна, і кожного він хоче попробувати. Це є діявольська спокуса. Є руська пословиця. Запас в чолоні б'є. Зрозуміло. То не газда, що одну пилу має, один рискаль, одну сокиру. Добрий газда має мати не тільки одну любовницю, а 5-6. Колись у гарамах так і було. Та віддивіться ті високі мудрі люди, що півсвіта завойовували. А чому гуцули такі темпераментні люди? За те, що вони своїм трудом тяжко робили, своїм мозолем робили, і вони знають труд людини, і коли його хтось обідів, довго цей гнів тримається. Він навіть вплоть до смерті може свого ворога вбити, заради того жертвою стати на шибеність. І так було. І так було. Людина гуцу любить свободу. І з каменя би си виробив. З каменя. Бо у гуцульщині найбільше промислів є, що академії їх не вчили. Природа сама їх учила і біда їх учила. Бо біда це є теж, розумієте, велика сила академії для людини. Ви з біді зробите те, що вам заставить, а не те, що ви хочете. Та й в армії умре, а виконай. Приказ то й приказ. От що ви думаєте?
А є таке написано, що можна, якщо одне, вибачайте, що я спитаю, тому що написано у Біблії, упав великий Вавилон, і всі народи заплакали над ним, і вже нікому не потрібно ні їх золота, ні їх добра. Але ще, як то кажуть, дається тому зовсім є таке, що і мають пасти всі народи, тільки залишаться ті люди, які будуть проживати у зеленому вінку. Що це зелений вінок? Де ви цей вінок зелений вбачаєте, де залишаться ці народи? Чи це не є море? Слухайте, це страждання людське. Страждання людське, який чоловік від плоского життя відказався, як тяжко робить мозолем своїм і солодко їсть. Оця людина, яка на стражданню, хворобі, немощі, недоробок, ненависть, скітальство. Оце якраз людина в цю гірку чашу Спасителя споживає, а за то або його діти стануть благополучними людьми, або його душа очиститься. І ті лишуться після Третьої світової ядерної війни. Зараз кажу, що всі розумієте, мільярдери потішов об'явили на Україні трьох. Вони купують на місяці 500 землі і думають, що коли війна почнеться ядерна, бо перша війна була водою всесвітня, а тепер буде вогнем. Камінь буде горіти, вода буде горіти, все буде горіти. То щоб значить ці величезні запаси золота і срібла, і брилянт, вони згоріли тут на землі, то вони на місяці зосередяться ракетою, а відтіл стивілізована значить, держава забере їх за ці багатства. Отакі мрії, розумієте, у цих людей багатих. Бо вони вже настільки оплотнілися плоским життям, що вони не вільні, що більше тільки в те, що мають. Розумієте? А як ви сприймаєте те, що зараз у державі робиться у нас? А це бо ви ж це предсказали, що на державі нема. Держави немає. Я написав у газеті «Києвимі», київська газета. Там є фотографія моя і пише, пророк Нечай говорить, після цього парламенту краще у Верховній Раді не буде. Через те, що де дві партії б'ються, там трета їх лапу накриє. Оце я їм написав, аби вони знали, куди вони ведуть народ і себе. Чи правда то, що Янукович буде президентом? А яка там різниця? Хто б не був, старих передунів виженуть, молоді стануть. Отак. Але краще не стане. Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли. Ми доходимо ще до нашої зарплати, що половинку вам не дадуть, а половинку десь піде вліво. Та їх молоко і сметана. В центрофузі. Що ж людям робити? Що робити? Тільки цього року надійтесь на свої робочі бідні руки. Що заробите своїми руками, то ваше буде. Революцію не треба робити. А що стороні хтось би вам дав, того не буде. Так ми самі так не робили. А чи правда то, що казали старі люди, що Україна повстане, а ніхто то не вірив? Але каже, і буде сино-жовтий прапор, і тризуб буде висіти. Але Україна не буде справжня. Вона тоді стане справжня, коли стане кров і полколіна. Кожна релігія, кожна держава облета кров'ю. Війнами. Війнами. Воювала в нас за свою свободу. Хто виграв, хто програв. От такі боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війні були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Людина мислить, а Бог креслить. Дивіться в армії. Кожний солдат обучений, як захиститися від ворожої кулі, як боротися проти ворога. Кожен. Один гине на полі бою. Другий калікою вертається додому, а третій здоровенький приходить. Так що це кулі деревляні, це може із хліба зроблені. Кулі однакові. А одні однаково щастя людини приходить. От аби так кулі все поли грати, то у вас кулі не поцілить, менять вас. Та як бронь. А де має людина померти, там і помре. Поки Бог вам сотворив життя, вогонь пройдете, в ньому згоріте, воду проплиєте, не втонете, попри вороги, убійників пройдете, в ньому вас не побачить. А коли прийде хвиля смерті ваша, то ви своїми ніжками прийдете на то місце і там погинете. Ніхто вже вам там не поможе. Ні Бог, ні люди, ні лікарі, ніхто абсолютно. Ото є хвиля смерті. Один жиє 90 років, це рідше мається. Один жиє 50, є що 20 років, є що в дитинстві вмирає. То є судьба людини. Що таке судьба? Судьба залежить від біоритму. Коли йде чорна полоса, то тоді виростають, родяться відьми, оборотні, бурдулаки, упирі. Це нечиста сила, яка, розумієте, помічна стає чорному ангелу.
коли йде біоритми світлі, тоді народжуються люди. Благородні, навіть генії. От, родяться такі. От від цього залежить. Від циклу природи. Від циклу природи. Або аномальні явища. От наука від давно вже знає нещастя. З літаків люди горять, у море потопають, униз до землі йдуть. От, сухопутний транспорт горять, люди гинуть. От, знають смертоносні діла. І зараз навіть указательні знаки є. Там, де гладка дорога, ніяких перепон немає, там пеше шоферу дуже повільно їхати. Тому що там мільйони людей гинули на цих, розумієте, місцях, патогенних точках, розумієте, аномальних. Але не знають, від чого залежні вони. Вони залежні від фази місяця, від сонцестояння, от, залежить від магнітизму земляного і воздушного, залежні вони від пори самого часу, від біоритму своїх. Оце ото і залежить. Радянська влада говорила, що оці аномальні явища бувають там, де схрещуються води в глибинних водах. Оця точка перпендикуляра, вона якраз висвітлює оце нещастя. То не так. Ото на воєнних побовищах, де тисячі народу гинули, ця точка залишила на мільйони років. От. Оце якраз є там, де нещастя було всяке, там злий дух панує. От, на цвинтарі, там є енергія не позитивна, а негативна. От, коли найтемніше на дворі, там зоря йде від могил. До року тіло людини іонізує. Виходить фосфорський сток, і він світящий, він освічує барельєф тіла. Так що на могилі можете побачити трупа, як він там знаходиться в домовині. Та їх під рентгеном. От. Бачите? До року. А від року вже воно, розумієте, сила ця виходить ці гази, і після цього воно вже є не опасно. А до цього часу гробокопателі озброєні повністю із воздуха, із тіла, з цього всього, бо може бути так. Можете втемніти від цього газу, можете зумазити від цього газу, можете вколічити від цього газу, можете взагалі погинути від цього газу. До року іонізація тіла проходить. Скажіть, будь ласка, а чи от ви знайомі з символізмом вишиванок? О, так це символи є споконвічних часів народу нашого. Від коли цивілізація почала розквітати, від того часу вже символи, розумієте, у писанках, у вишивці, у інших виробах прикладного мистецтва, це символіка свого народу. Кожна фігурка означає свою ціль, яка випромінює для щастя людини, для природи, для врожаю, для любові, для всіх даних, чим людина живе. От дивіться, космач цілий світ дивує своєю писанкою і вишивкою. На ту вишивку, на ту писанку нема рівної других, розумієте, областей України. Немає. Настільки вона є мікродремна, і настільки вона колоритна, і настільки вона є точно витворена. Це є мистецтво над мистецтвом, я би сказав. Космач. Uh-huh. О, та космач славиться на цілий світ, на цілу кулю земську, майте на увазі. Але часто ж вони малюють і вишивають, але не знають. Просто кажуть, от баба так навчила, а що воно значить, не це знають. Це видні ті, що предки наші не сказали своїм поколінням. Через те, що, от, допустимо, ви скажіть мені, з родини материної, з якого покоління пам'ятаєте, з якої вона родини походить, з якої батько ваш походить. Ви маєте крайно знати до трьох поколінь, а далі ні. А старші люди учили своїх дітей до самого коліна, від родовід виходить тата або мами вашої. І хто вони такі? У нас дуже багато на всущенні крові лишилося розуміти чужоземних народів. Там побачите з носами орлиними, з чорними очима, побачите з густими очима, з кучерєвим волосом і так далі. Це є інших народів, які свою кров лишили тут. О, асиміляція крові вийшла. Вже справжніх гуцулів тут не знайдеш. Вони вже переродились. О, скули. Це монгольська раса. Скули ці широкі. Монгольська раса. От і прошу вас. Кожний народ має свою специфіку барельєфу свого тіла і свою снарубу. Або запах. По запаху приділюється спеціально вже криміналістика взяла на озброєння запах людини. По запаху можна приділити, хто він такий. Запах. Кожної людини свій запах, особисто свій. І різні. Найсильніші запахи в татарів і євреїв. Отак. Мені годі мені сказати тобі омінкою.
Не думайте. А як ваше... Ну, ваш погляд на це єврейське питання. Ви дуже багато язичників, то вони ну, не люблять євреїв, антисеміти вони. А як ви до цього ставитесь? Євреї були величезні роки, століттями, рабами, тяжкими рабами. Вони були вічними рабами. І нарешті Господь милосердився над них, дав їм провідника і сказав, їх будете з'єднані між собою, то будете щасливі. От. І це знаходилося в Біблії написано, що це народ був вибраний Богом. І провів їх провідник через море. Яке ви так засунулося, коли, розумієте, царя військо гналося за ними, за цими рабами, аби їх повернути далі, то вони були затоплені морем. То це ви знаєте з Біблії. Ну, це ми читали. Так, затоплені. Ну, а потім знаєте що? Людина, котра в гаразді, хоче біді. Котра людина в біді, хоче гаразду. Це і закономірно теж. Отак. І зато бачите, що є. Зараз асиміляція крові йде цілого світу єврейська. Отак. Це і асиміляція. Хоче цей народ заволодіти всім світом. І самі головні лабораторії, учені, великі дослідники, розумієте, то знаходяться в Америці. В основному в Америці. Там лабораторії є спеціальні, які мають зв'язки з цивілізаціями інших народів, які взагалі недоступні, потішов всім людям знати. От. Це все там є таке джерело, це є серце Всесвіту у науці. Що все віднайдено, то звідтим пішло. От. Але прийде час, що воно зміниться, бо все в природі має мінятися. Ніч і день, добро і зло, поганство і щирість, побожність і діявольство. Там, де побожність, там і діявольство є. От Ватикан у Римі має знищені бути повністю з лиця землі. Фундамент не стане то на тим місці, де цей Ватикан є. Через те, що за 70 замками знаходяться Біблії від спасителів, від пророків, великомучеників, ті, які закриті через ту першу Біблію, яку виспустили. От, щоб люди не знали. Розумієте? А вже зараз наука починає відкривати книгу знання, секретів тих, які були замкнені від народу. От щоб ви знали, що це таке. Багато є того, що знають, що ми займемо, що це побожнє, а це наоборот не побожнє. От так. У Біблію там 5 копійок тих пару людей, щоб були знатняння Божого, поставили ще свої. І ми так віримо в це і так тримаємося. Ми зробили, так би сказати, рампу перед собою. От так. Ну, там можна сказати, і багато є правди, але багато є того, що протистоїть одно другому. Чи це з неправильних переводів Біблії, чи це взагалі то, що вже раніше не подумали, що такі будуть люди умні, що вони, розумієте, розкусять цей секрет. Два є такі гіпотези. Але написано в об'явленні Івана Богослова, що якщо ви сюди додасте якесь слово, то Бог додасть вам всі кари, які є на небесах і на землі. А якщо ви віднімете звідси якесь слово, то Бог вас відніме від Царства Небесного. Так. Це знаєте, це просто запужують людину цим. Запужують, щоб не мінялася Біблія. А тепер міняється повністю Біблія. Ви прочитайте книгу Ігоря Каганця. Об'ємна книга з синіми лупками, такими окладинками. Прочитайте, що він там говорить про це все. Зачинається відкривати ті всі дані. Я читав. Це без цих... Жито без... Ще зараз як називається? Ні. Пшениця без кукулю. Пшениця без... Так. Порівняння він там дає. Так. З старою вірою. Але ви все знали, що одно без другого не може бути. Багатство тримається з бідністю. Поганство тримається з добротою. І Бог так парує. Коли жінка добра сильна, чоловік поганий. Коли жінка є гуляща, то чоловік Альоша з водокашки. Тупий як дерворуб. Отак парує Бог. Протилежні сторони. Це навіть фізика підтверджує. Плюс і мінус. Одноіменні заряди виштовхуються, а різноіменні притягуються. От мені досі подивитися на вас, я сказав, кава з жінка. Характер. Протилежний характер на 100%. А у мене? Та у вас теж так само. А у мене? Тоже у вас так само. Ну, думцями ніхто не годен бути. Не може бути таке, бо це є ворожість сил, які розумуються скоро. Або взагалі не складяться характер їх. Характер має бути протилежний одному другому. Розумієте? Так сотворено законом і фізикою.
Жінка з чоловіком мають сваритися? Чи... Мають, чи... бо в сварці виходить істина. А якщо не сваряться, то це що? Якщо не сваряться, ну то у неї Альоші буде каша. Обоє, так? А кажуть, що жінка не б'є, як коса не клепана, це правда? Я вам скажу, це залежить від характеру. Якщо ви в режимі жінку тримаєте так, як косучу собаку на присіллі на ланці, то вона вже того режиму тримається. Як дасть їй свободу, то вам на голову вилізе. От так. Вона зробилась теж таким чоловіком, що взагалі розум згубить. А якщо не сваритися, а просто виховувати жінку, то... Ніхто не годен, смерть тільки виховує. Та горбатого могила направляється, а більше ніхто. Чим душа нагріта, вікні охолодні. Оце є залишки, які взагалі від генетики получаються. А чи правда, що у жінки таке закладено, що вона цілий вік хоче свого чоловіка перевершити? Та хоче, звісно, лише не всі даються. Не всі це даються. Вже не від Бога закладено, а від диявола. Ну, покуса, бо тому що вона перша спокусила з яблуком добра і зла. І тоді вона половинку відкусила і спрожерла, з'їла, спрожерла. А половину дала Адаму, своєму чоловіку улюбленому. І він почав їсти і нагадав, зачав прожирати і нагадав, що Бог заборонив. Та я мив отут, та у чоловіка цей горбок є, у жінки гладко, бо вона прожерла. Отут знаки цього яблука. Але ж вони зараз жінки силу набирають. Їхня епоха почалася. Так, це їх справа, тому ця місія має відбути в цьому часі. Має відгуляти та їх музика на свадьбі. Відносно Ісуса Христа, він дійсно був, да, повністю це давав вчення, але ну, яке вчення давалось? Ми ж маємо не... Бачите, там він проміжок часу невідомий був людям, де він дівся, нема, прогалина стає. І в цій прогалині вміщують діти учені в свої міркування, що він був у йогі в Тібеті, і там його навчили такої великої науки, що він мертвих воскресав, хворих оздоровляв і мудрі слова сказав, які науки сталися його. Оце таке є. Ну це трудно сказати потішо, чи це так він там учився, чи Бог його дав якось сина свого, тут трудно оприділити, бо зараз йдуть дві сили борються між собою, чорні з світлими, а світлі з чорними. От. І має побідити чорна сила, але не надовго. Вона буде знищена, проклята Богом. От. Але потішо йде така боротьба, бо проходить такий час. Розумієте? Що таке дремба? З поконвічних часів на Гуцульщині дуже сильно поширена була дремба в господарстві. От, допустимо, на дрембу грається дремба, взагалі інструмент жіночий в основному. Але грали і мужчині на тим інструменті. Були між ними віртуози. Одиниці, звісно, не всі. А так, свінтали будь-котрі, так пробували. Дремба для чого служила? Для того, що, допустимо, тато з мамою поїхали на ярмарок, а три дні згублювали на це. Один день йшли дорогою до ярмарку, другий день ярмаркували, а третій день вже поверталися з ярмарку додому. То в той час парубок чи дівка були на домашньому господарстві. Доглядали худобу, кутали все, що порожнє, надзвичайно, та їх навчили. Але вечором, знаєте, молодь таки все хотіла зустрінутися одне з другими, познайомитися, побути, пограти, поспівати, потанцювати. Вона у той час, коли вона світла не було, коли покійник помирав, то у багатого чоловіка був, розумієте, крухлою, кусок рубав, кидав у миску, там, розумієте, шматок якусь ганчірку поставив, засвітив, і цей воєнек уже світив йому. А у бідних людей, у котрих не було худоби, то тоді брали березу, пилили, кололи на стіпочки такі, шушили, і ця, розумієте, березина, вона, як горить, не тріскає, так як смерячина. І іскру не дає.
і вона дуже плавно горить. І був, значить, на Вечернєстях, йшли до одної хати, де на край світа, яка на край світа, на край села була хата, одинокий дід там був або баба, і там збиралися молоді хлопці і дівчата. Дівчата з кужелями йшли, пряли, розумієте, аби даром час не проходив. І хлопці збігалися. Там одні грали на дребах, другі танцювали і співали. І знайомство так було. І багато з них позакохувалися, лише тільки ще платонічна любов була. Там ніхто не мав права навіть дівку за цецьку мати, бо вона б морду дала у проню. Такий був, розумієте, тоді порядок. І ще жінка теж. Ну і ви знаєте, отак позакохувалися. І потім було так, що хлопець з дівчиною кохався і по 5 років. І зустрічалися між собою. Платонічна любов була в них. От. А якщо багата була дівчина, то того хлопця, що закохав цю, ну, не давали газді за її за того бідного. Казали, що багаті за багатого, а бідні за бідного. Карубай таке дерево безгоден понясті. Це означало символічно, що бере таку дівчину, тільки сам за багатий. От. Отак було. Тут деколи так, що так кохали, це всіле життя банували одно за другим, що не склалося то кохання, первинне кохання, яке було, це було незабутнє. Перша любов міржавіє. Отже, отак і було. І там на тих Вечернєсях довгі щасті Вечернєсі гуцульські були. Якщо одинока дівчина чи хлопець, от, вони не пішли на Вечернєсі, бере дребу і починає грати. І грає тужної, сумної, і грає веселої, і грає забавної, і так далі, взагалі по її емоції, що вона хоче виразити у дрембі. Дремба виражає людську думку. Дремба має велику силу вплинути на підсвідомі органи людини. Бо сам звук дремби, він не може замінитися іншими інструментами музикальними, щоб дремба так звучив, інший інструмент, як дремба. Кожен по-своєму звучить. І сама чистота дремби подібна до чистоти людського організму. Кожна має людина свої частоти. Чого через міст йдуть солдати не в ногу? За те, що може отримати в ногу частота моста того, він завалиться. Тяжкий танк пройде, то він не завалиться той міст. А від пару людей, які, розумієте, йдуть у крок, може завалитися. І зато команда була, що не у крок йти. Та частота така є. І там частота в дрембі є. Та є язичська мелодія коляді. Ой, лисиця та й бурсук чухалися в один сук. Каже бурсук лисиці, все заросло в гудзиці. Ой, ти брешеш, пусти пса, хоч заросло, так не все, не все, не все. Оце язичська коляда. Річкова, село Річка, а раніше Красноїлля називалося. От. А тепер називається Річка.
Ні, раніше річка називалася, а тепер називають Красноїлля. Красноїлля, з легенди виходить, що з одної Ялесі побудували церкву Бабієву у Красноїллі тут. От. А річка, от, то колись був багатий чоловік. Як би багатий? Пані йому дали землю, ровту зібрав він озброєних людей і полював на Довбуша. От. І сказали мені йому, що якщо тільки і спіймає живого Довбуша і панам подасть, то тоді він буде дуже сильним богатирем. Йому дали полонення, дали йому, розумієте, ціле село, це його газді одного було. І так, що навіть на полонінах, коли доїли корови, були чуркола аж на село, і тут молочні ріки йшли, називалися молочні ріки, білі ріки. От. То тут якраз усе робили, і брензу, цей сир робили з цього молока, досить багаті було. Ну і потім, розумієте, бідні люди доказали Довбушеві, що цей чоловік, розумієте, дуже ми охотяться за Довбушем. І він одного разу прийшов з 12 опришками у цю річку дідушку, бо той газда називався дідушку. І нас зараз його фамільянти і зараз є дідушки. От. Прийшов і зустрітив його. Взяв його тут за шиворот і каже, я прийшов, дідушку, що хочеш зо мною робити? Та його тріснув, по землі зразу його вбив, сина його не вбив, син живий лишився. І сказав на 12 чоловік стіл поставити. Ну і там, знаєте, порізали тих биків, телят, зробили такий, знаєте, стіл торжественний їм, поїли та й пішли. От. Та він відрізав голову йому, видобув там до мозку, насипав сороківцю золота, пустив згори в долину в Царенку. І це все, знаєте, почало кошитися, і гроші випадати з черепа його. І каже, от як дідушку сміється з Довбуш, зробив таке. А Довбуш мав якраз пророка, одного єврейського пророка, який знаходився в нас у Ясинові, от, на полонині, розумієте? От, він там у лісі більше жив. А камінь був святий, отут, де потік, з лівої сторони, якщо йде туди на Костів їдеться, то з цієї сторони за потоком такий камінь, називався Жидівський камінь. У неї там, розумієте, він приходив, і євреї приходили до нього, розумієте, молилися до Бога, це був святий камінь. І того каменя тепер на цоклі зробили багато, а ще того частину каменя лишилося, то є історичний камінь. І тоді Довбуш до цього старого пророка приходив. І пророк говорив йому, слухай, Довбуш, будеш довго жити, славу будеш мати, лиш не довжен є кров пускати, бо крюця людська не годиться, проливати не годиться. От. Але коли став буйним, сильним Довбуш, то він це вже не слухав і зламив цей заповіт його. І потім прийшлося, що він і вмер, звісно. Про то дуже багато і легенд складені, що його кулі не бралися. От як його знищили, теж розумієте, яким способом це зроблено було. От, він мав улюблену дівчину, яка була, розумієте, з бідної родини. Мама не хотіла заміж давати за нього, бо він був теж бідним пастухом. От, а дала за багатого дівча з Космача, по-моєму. За Дзвінчука. Га? За Дзвінчука. За Дзвінчука, так, за Дзвінчука. Але ходить мова, що вона була з Криворівні родом. Так, так. От, і що, і прийшлося, вона жила з ним. А потім, коли Дзвінчук узнав, що вона кохається з Довбушем, сказав панам, ну, пані сказали, ну, з тим би чудом зробити, аби його вбити. І потім пішли до одної колдуні ворожки такої, і вона сказала, так, коли з походу прийде Довбуш, а раніше було заведено так, що коли чоловік утомлений приходив додому, голову свою клав на коліна жінці, це коханці, вона його так біскала волосся, і він так засинав. Розумієте? Отака була привичка, колись така мода була, як тепер то, що курі жінки та дівчата. От. І після цього, розумієте, одного разу з походу приходить Довбуш, він був стомлений трохи, і на коліна поклав голову свою, і вона так його біскає, і нарешті ця колдуня сказала, для того потрібно, як він заснят, а у нього, ви знаєте, що у нього є. Коли він заснят, відомо, з одної сторони дзеркало покласти блеском до нього, а з другої сторони свічку засвітити з дідівної суботи задушної. І тоді за мізинний палець лівої руки прижимати його, тиснути легенько. І тоді питайтеся у сні його, з чого йому служена смерть.
І каже: Олексику, скажи, з чого тобі суджена смерть? Тебе ж куля не ловить, ти нікого не боїшся, страху не маєш. Він каже: у мене є срібний волос, один волосок такий. Якщо брати його з голови і на нім, на золотій кулі, на ярій пшеніці у 12 церквах службу Божу відправити, то оцею кулею, от, золотою, можна його вбити. Оце смерть, каже моя. І все. Добре, оце все зафіксувалося, потім він пробудився і відчув якийсь боязнь, страх, а до того часу ніякого страху не мав. І каже: Марічко, це що я тобі не казав у сні? Ні, каже Олексу, він нічого не казав. А що таке? Та нічого, каже, і вже не признавався свою боязнь. Ну і потім одного разу знову з походу взяв, та й вже приготовлений був спеціально дзвінчук. Взяв рушницю, набив цією кулею, що заправлена була, розумієте, цими молитвами молебними. Та й вона закрила двері, він каже: пусти, довго ж прийшов. Ка не пущу, бо я сама дома, нікого не пускаю. Газді нема дома. Він каже: пусти, бо каже, вломлю тобі двері. Ні, не пущу. Нарешті їх попер двері зарепіли, цей стої стрихав, ратів, учидів з пушкою у праве плече, а куля вийшла в ліве плече. І він тоді сказали у пришні: ну що, каже, робимо? Хату палимо, дзвінчука вбиваємо. Каже: не паліть хату, дзвінчука не вбивайте, каже. Беріть мене на топорі, занесіть мені в сині гори, щоб ляхи на днем його не катували. Отак і зробили, і він у Рошебеніку там мав собі спеціальну посідок собі, і там він сконав. І там він сконав, правда, кав, що і попи до нього приходили, там ще потім інші живуть, і вони. Він не хотів ніяких попів, ні, що так і сконав. І тоді сказав: а ви, хлопці, каже, свої топори заніхайте, у Дунай кидайте, сріблом злотом поділіться і по домах розходіться. Все, бо вже не було проводіря такого. Отут якраз цей секрет знайшли. І на цього немає нічого такого, аби воно було, розуміється, неповідоме. Тільки все вишній Бог. Отакі легенди йшли про таких людей, які обороняли людей від повали. А була така, розумієте, навала польська у нас, коли панщина була, то тоді так, і хлопець сподобав дівчину, подружив з нею, коли зробили весілля, перша брачна мала бути у пана тієї дівчини, а не у нього. Якщо він це не зробив, що він чвахнув її, то тоді його на 7 років давали у армію, у мушту, в москалі. Отам він вже відтів стариком, ішов додому. А жінка 7 років одинока була. Деяка витримувала одиночество, деяка не витримувала. Якщо в родичів його було, то витримувала. А котра не в родичів його була, в своїх, то вона не витримувала. Тому що жінка не була дерево, земля, а хотіла все готове, що природа їй дарувала. Так само і чоловік. А можете заграти якісь довгі мелодії, такі, от, може ті, що ви лікуєте? Так, якщо довгий час грати людині в дрембу, то вона входить у другий вимір. От це мене якраз цікавить. Та я не хочу, щоб в другий вимір йшли. А що, ми можемо війти? Ні, не треба, та зачем я не хочу. Ні, просто якщо ви граєте, ми можемо війти? Ні, зараз вам виконую такі милозвучні мелодії, поважні, ніжні, які навіть за колесою дусну людям. Як, скажіть, будь ласка, як називається? Ну, не називається. Це є повільні мелодії гуцульського жанру для лікування людини, в котрої нарушена нервова система. Вона владнюється все, що було нарушено в людині. Якісь душевні стряси отримала, пережиття, розумієте, або від удару могла, розумієте, понизити цю нервову систему людини. І причини на то багаті. Thank you.
Це мелодія Бабатки. Такий був чоловік. Бабатки. У нас були композитори самородні, самобутні, ні школи не мали нічого, але в кожного музиканта цього, який володів грати на тим чи іншим інструменті, то у нього була улюблена мелодія. Розумієте? То це композитори такі, які були незабутні від гусорів до гусорів. Покоління від покоління. Вони наслідувалися, емітувалися тою мелодією, якою такі музиканти грав. Чи на флоярі, чи на цимбалах, чи на розі, чи, допустимо, на дрембі, чи на інших інструментах, то оце якраз свої були улюблені мелодії. Бо у кожного є своя мелодія улюблена. Ці пісні ви любите, таку пісню, яка більше в душу попала. О, чи мелодія, сам, а, значить, а, ну, звук той, розумієте, мелодичний. Ну, а скажіть, будь ласка, от оці полонинські мелодії, я трошки досліджував, записував. Так. Оці мелодії, що на флоярі там народжуються, так. То... От я чув історію, що, наприклад, сиділи люди там біля потоку, починали чути якісь мелодії, там, або сиділи на полонині, там, в цій такій порожнечі. От. То де вони народжуються, ці мелодії? Вони народжуються від людського серця, бо коли людина грає, то вона грає серцем і душою, а не інструмент. Угу. Бо дивіться, коли не в настрої людині буде співати або грати, ця музика буде неповноцінна. Но коли ви отримуєте азарт до неї на снагу, то тоді ця музика стає дуже чудово інтересною, духовно інтересною. Енергетика її, розумієте, починає давати укидання в другу людину, слухає, розумієте, апарат людської голови. От запитайтеся наїденого, аби він співав. Не додихати буде, бо калюх тісне, розумієте, чоловіка дихає не є, і ця голос не буде добрий. От краще голодному співати. Але голодні не хочу, бо хочу їсти, а не співати. Mm-hmm.